Доброго дня, глядачі громадського Волинь. Сьогодні у нас у студії відомий в Україні артист, ведучий Сергій Притула. Власне, раді вас бачити. Доброго дня, вітаю. Ми таким подвійним журналістським десантом сьогодні до вас підготувалися і хочемо поговорити, напевно, про розвиток гумористичного жанру в Україні. Хочемо поговорити про багато питань, в тому числі і про шоу-бізнес, розважальні програми. Але перше традиційне питання, яке ми задаємо нашим гостям, які приїхали до Луцька з інших міст. Для вас особисто, от Волинь, буваєте в інших областях, часто буваєте в Волині. Якась така візитівка або, можливо, от асоціація, фішка, яка для вас пов'язана з Волинню? Я не знаю, я просто не є там людиною, для котрої Волинь – це щось таке, куди ти приїжджаєш і начебто в інший край. У мене мама з Вишнівця, і, в принципі, інакше, як волинячку, її в Тернополі на навчання ніхто не називав. І зрештою там бабуся, дідусь, то було чисто Волинь. Для мене немає якихось там візитівок там Волині чи Галичини, чи Слобожанщини. Щастить зустрічати виключно хороших людей. Я знаю, що кожен раз, коли, наприклад, до Луцька приїжджаєш, то хочеш щось нове подивитися, тому що, звичайно, є там візитівки міста. І на замок Люберта з великим задоволенням раніше і сам заїжджав, зараз от малого свого привозив кілька разів. І дитині то дуже потішно, дивиться на 200 гривень, дивиться на вхід. О, то така велика радісна подія. Ви з варіатами їздите, були в Ковалі, в Володимирі на вихідних. Як взагалі люди сприймають, чи щось помінялося, бо ж не перший раз їздити? Ми не перший раз нічого не помінялося, тому що, зрештою, ми перші рази, коли приїжджали, то, знаєте, класика жанру. Перший раз, коли варіати в якесь місто приїжджають, ніхто не знає, що то таке. Ми не телевізійне шоу, просто десь так сарафанне радіо передають одне там люди другому. Так, Притула приїде, то той з файної України, той з нового каналу, мужики, хто зверху. От, і люди йдуть на Притулу, там приходить там півзала, чи там зал, чи 70% залу, як коли. А вже після першого концерту люди розуміють, що це, з чим його їсти, і ситуація докорінно міняється. Йдуть уже там на дует той, або на того чувака, який монологи читає, або там в них є такий товстенький, тлустенький хлопачка, який смішні пісні співає. Тому у нас зараз в Ковелі переаншлаг, люди стояли в проході, там зал тисячник, це приємно. От скажіть, зараз досить активно розвивається комедійний жанр в Україні. Угу. От з'являється дуже багато нових там ток-шоу, фільмів, серіалів. От, але люди часом говорять, що це не зовсім інтелектуальний продукт. Угу. От чи погоджуєтеся ви з цим? Ну і так, і ні. По-перше, давайте почнемо з наступного. А хто сказав, що розваги мають бути перенасичені інтелектом? Вибачте, будь ласка, ви коли були студентами, ви ж в пляшечку грали в гуртожитку, цьомались там. Там багато інтелекту в тому передачі мікроорганізмів з одних уст в інші. Біологію вивчали. А, дуже добре. А, там, чи коли ви граєте вдома там з друзями в карти, чи коли ви граєте в ту гру, де треба тако руками, ногами ходити там по якихось червоних, жовтих, синіх цятках. Люди розважаються, люди собі сміються і дорікати телебаченню, що телебачення нібито розважаючи не вчить. Давайте не перекладати з одної голови на другу. Коли я чую там закиди в бік телебачення, що от наші діти його дивляться і тупіють. Я перепрошую, я себе не вважаю тупою людиною, я дивився так само телебачення, але в мене були батьки, в мене була школа, в мене був інститут. Якщо ви свою дитину не вчите, якщо школа вашу дитину не навчить, то телебачення вашу дитину не навчить однозначно. І воно не повинне, в принципі, вчити вашу дитину чогось. А, телебачення в нас тупе. Не дивись. Телебачення наших дітей робить дурними. Зроби свою дитину розумною і не дивися на телебачення. Все. Але люди, бачите, думають, що ЗМІ все-таки мають якось підтягувати загальну планку. Попри те, що є якась там розважальна... Слухайте, у нас є розкішний канал «Культура». Дивіться телебачення канал «Культура». У нас є Discovery, показують, нехай це не українського там виробника продукта, закордонний канал. Дивіться Animal Planet про те, як розмножуються кашалоти. Зрештою, люди роблять претензії, які насправді віддзеркалюються від телебачення і повертаються їм. Не пропозиція породжує попит, а попит породжує пропозицію. У 2008 році я вів програму «Чи розумніший ти за п'ятикласника?».
Це була прекрасна програма, там дітки десятирічні з дорослими грали, показували, які вони розумні. І в мене було багато приємних відгуків. А мені люди дарували квіти і казали: «Сергій, спасибі, завдяки вашій програмі наші діти стали краще вчитися». Але ця програма мала низькі рейтинги, і її закрили до біса. Чому вона мала низькі рейтинги? Чи не тому, що більшість населення в цій країні воліла дивитися чорт зна що, там якісь тупорилі серіали, сіткоми, програми, позбавлені інтелекту і так далі. Що хочете, то вам показують. Ніхто ж навмисно вам не пхає ні той серіал, нічого. Як змінити, щоб люди все-таки підтягнули свій рівень, трохи більш інтелектуальніше? Я не знаю. Я чукча поступав на писательський, а не на читательський. Ну, в моєму випадку все зрозуміло. Є пульт. Пульт, який перемикає на інший канал. Не подобається щось, перемикайте на інший канал, і все буде дуже добре. Ну, але по суті, якщо канал буде показувати якийсь більш інтелектуальний продукт в плані навіть розважального шоу, то, ну, можливо, люди будуть більше якось дивитися. Ну, бо чого? Ну, я не знаю, тому що, наприклад, ви робите інтелектуальний продукт, і люди його сприймають. Я знаю неодноразово по роботах своїх колег з інших каналів, коли знімається розкішно цікава документалістика, розкриваються там факти про видатних українських діячів, культури, мистецтва, історії, які просто от сидиш, дивишся взахльоб цей продукт. Розкішна робота, операторська, режисерська, журналісти, редактори попрацювали. І, наприклад, середня доля каналу в той день 12, а продукт подивилися з долею 5%. Ну, то, ну, про що говорити? Ну, давайте ми будемо всі собі дружно працювати в мінус, показувати те, що людям, в принципі, не потрібно. Так само канал «Культура». Чи багато його знає взагалі? Тобто, якийсь певне середовище людей знає і дивляться, але більшість не знають. Дуже, дуже неправильна позиція озадачувати свої претензії приватним телевізійним каналам і приватним підприємцям, на меті яких стоїть там заробляти кошти. Вибачте, будь ласка, власники каналів – це ж бізнесмени, так? Тобто вони працюють для того, щоб були якісь певні прибутки в тому чи в іншому вигляді. У нас в Україні майже немає прибуткових каналів, вони всі дотаційні, але тим не менше. Ви ж коли приходите до цього, там, купити ковбасу собі в магазин, ви ж не кажете: «Дайте мені її безкоштовно, от давайте я вам розкажу віршика, ви мені дасте безкоштовно». От, так само, як і можемо висловлювати претензії власнику каналів, чому вас на каналі показують саме той, а не інший продукт. Є велика держава, є там сотні мужів, є цілі міністерства культури, інформації. Чорт знає, що в нас є. Ви хоч хто-небудь бачить якусь комплексну програму того, що в цій країні дітям була цікавіша дівчинка з віолончеллю і зіграти в шахи, аніж подивитися по телеку на тьотю з цидзами? Я ж не помічаю. Тому основні претензії і заклики людям треба робити на свою адресу. У мене були батьки, які мені толкли в голову, що освіта перед усім. Так, я і футбол грав, і волейбол, і ходив на гуртки, і англійською додатково займався. Але я приходив додому після школи, я першим ділом вчив, вивчав, читав додаткову літературу, потім займався всім іншим. І після школи виявилося, що це мені капець як помогло. І мені, відверто кажучи, там не були цікавими якісь там речі, типу піти з гопниками там десь в парк комусь гоп-стоп зробити, там, чи сісти ввечері в під'їзді, навалитись там чи клей нюхати. Я ходив на брейн-ринг, я ходив на щодеколи. Ну, тому давайте всі будуть починати з себе, а не з запитань, що нам по телеку показують. Вибачте, що я товчусь постійно на одному тому самому місці. Просто улюблений наш вид спорту – перекладати відповідальність на когось іншого. Не треба того робити. Повернувши до теми гумору, камеді-жанру. Та от, можливо, це моя суб'єктивна думка. Часто дивлюся ті от різні шоу, і вони мені досить схожі на якісь російські, або навіть які були раніше, або те, що вже теж по російських каналах. Чи тут є якесь калькування українських каналів, українських, власне, авторів цих шоу, тут вони бачать, що о, це пішло, і ми зробимо таке, тільки трошки по-іншому. А чого тоді не розвиваємо щось таке вже своє унікальне, унікальне, унікальне? Я вас глибоко розчарую. Справа в тім, що програма, в якій ми зараз з вами спілкуємося, дуже сильно нагадує мені 150 інших програм, які я бачу на російському телебаченні. Вам так не здається? Чому ви
не вигадали якогось іншого формату інтерв'ю, аніж сісти за столом перед камерами з напарницею і зі мною спілкуватися. Я підозрюю, що ви нахапалися від росіян того всього. Ми в процесі розвитку, ми бачите, думаємо. Бачите, так, то давайте не будемо дорікати іншим. Друзі, я вас глибоко розчарую. Все те, що ви бачите на російському телебаченні, ті чи інші гумористичні проекти, окрім КВН, це все вже давно вигадане, зняте, показане, перепоказане в західних країнах. Тобто, я не знаю там якогось такого формату гумористичної програми в Росії чи в Україні, якого б я аналогу не бачив в Штатах, Британії, Німеччині, Японії чи де-інде. Але конкуренція все-таки велика, та? Щоб цю нішу забити, якось бути унікальним, то величезна, я наскільки розумію. В нас конкуренція? В цьому жанрі, так. В нас нема конкуренції. Ну, вірніше, конкуренція, мабуть, є, але ми її не відчуваємо виключно по одній простій причині. У нас все чітко сегментоване в цій країні. Квартал – це аудиторія людей там, від 40 і вверх. Основна маса тих, хто ходить. Я не кажу, що не ходить молодь. Ходить. От, ходять там 30-річні люди і так далі. Якщо я можу сміло сказати, що серцевина нашої аудиторії варіати-шоу – це люди віком 25-45, то, вочевидь, серцевина там, кварталівської аудиторії – це 40-50. Ну, отак от воно якось склалось історично. Мама хахатала працює по більш молодій аудиторії. Тобто вони самі ще недавно студенти, і в них багато матеріалу пишеться на ту аудиторію. Тобто там до 25 от на них люди приходять. З дізель-шоу ми іноді десь навіть на гастролях перетинаємося. І перетинаємося часом на гастролях із країною У. Але ну, я не буду називати там якісь конкретно проекти, ну коли, наприклад, стоять варіати-шоу, а через два тижні стоїть ще одна гумористична там, програма нового гумористичного шоу, то це не ми переносимо концерт на місяць, а ті люди, котрі стоять коло нас. Тому що в нас викупляється повний зал, а на тих людей вже грошей не лишається. Тому вони трошечки посуваються наперед, щоб люди встигли накопичити ще коштів, прийшли і купили квитки на них. Хочеться мати якусь таку хорошу, правильну, здорову конкуренцію, тому що конкурентне середовище робить тебе кращим, робить тебе сильнішим, тому що ти розвиваєшся. Ну, до речі, дуже унікально і класно, що ви кидаєтесь по маленьких містечках, тому що ну, мало хто заїжджає в той самий Шковель чи в той самий Володимир-Волинський. Тут концентруються обласні центри. Ковель, Володимир-Волинський, то ж міста з активною гастрольною діяльністю. А заїдь в Радивилів, заїдь в СМТ Березне, заїдь, господи Боже, куди нас заносить? Ну, на Скам'янка-Ширський, наприклад. Да? На Франківщині міста, де там останній раз артиста бачили ще при Брежневі. Ну, тобто, я іноді розумію, що це не зовсім комерційно виправдано, тому що поїхати на 3 дні, от там 4 поспіль по таких селах, я з тих 4 дня не заробляю навіть сумарно стільки, скільки коштує сам на корпоратив. Ну, мені ліпше поїхати в Дніпропетровськ, в Харків, чи в Запоріжжя, чи в Київ, лишитися відпрацювати один корпоратив, там, провести людям весілля чи день народження, ніж оце валити в буси по тих всіх кочках, по тих ямах. А яка мотивація тоді? Мотивація дуже проста. Я, коли був маленький, в Збаражі я жив, у нас 15 тисяч населення, то я пам'ятаю, зі всіх розваг в Збаражі, наш кінотеатр працював, слава Богу, один раз приїхали якісь такі люди, які поставили такий залізну кулю і мотоциклом тако в ній їздили. То були незабутні враження. Ще раз приїжджав цирк. А в Вишневці, коли я був на канікулах, де взагалі ніхто не приїжджав. Там була розвага, коли хлопці привозили відік в село. Ми дивилися фільм «Голубая сталь». Дуже хороший фільм, казав нам дядя. Там так само дуже багато є молодих людей, є дітей, іноді хтось там в віці 9, 10, 11 класу не знає, чим йому в житті зайнятися. А може в нього є якась жилка, а може в нього є якась іскорка, а може він побачить. А може він побачить, як то гарно, коли люди 2 години смішать інших людей, а ті їм вдячність там так аплодують, що штукатурка сипеться зі стіни. В якийсь прекрасний момент, ну, будь-яка
там, будь-який колектив, він так розвивається, що в якийсь прекрасний момент починають відсікатися певні території. Повірте, це не є дуже здорово ні для організму, ні для сімей відкатати 100 концертів на рік. Тому що 100 концертів на рік – це з переїздами, зі всім, з репетиціями, це 300 днів в рік зайняті виключно роботою, гастролями, репетиціями, переїздами і так далі. Хочу повернутися до реакції людей, взагалі як реагують. Багато говорять, що от зараз, коли період війни, то люди стали там менше ходити на концерти, більше якось там сидять вдома, не ходять на розважальні заходи. От ви бачите по своїх виступах, люди все-таки ходять нормально, які були, чи більше ходять, чи менше ходять? В січень місяць, зрозуміло, у нас все були аншлаги. Зараз Володимир Волинський, Ковель, перед тим два в Львові, перед тим Вінниця. Все аншлаги. В листопаді-грудні у нас було Жовква, Золочів, Рівне, Львів по два концерти в один день, Червоноград три концерти в один день. Тобто, ми не можемо на один концерт іноді прийняти всіх бажаючих. Тобто ми робимо два, іноді три. Люди не стали ходити менше, люди стали ходити однозначно, принаймні по нас, по наших концертах більше. На то є дві причини. Причина перша економічна, тому що коли приїжджає якесь знамените та імените гумористичне шоу і виставляє квитки там від 250 гривень до 1500 гривень, ми виставляємо квитки там від 50 до 180. Тобто ми навіть нашою верхньою планкою не дістаємо їхньої нижньої. Я хотіла запитати, саме за волонтерську діяльність, просто чи ви особисто їздили до солдатів їх розважати? Бо я знаю, що ви багато коштів передавали на потреби АТО. Там майже 2 мільйони, якщо я не помиляюсь, так, передали від варіати шоу? Десь трошки більше 1 800 000. Це до 31 грудня. Цього місяця вже 20-30... 36-40 з копійками буде тисяч. І чи особисто просто є потреба поїхати до хлопців там в лікарні чи на фронт і якось розважити їх жартами? Конкретно з концертами я... Я не думаю, що там просто можна концерт зробити там в лікарні. Чи... Ні, можна, легко робиться. Дуже легко робиться концерт. І я маю багато, слава Богу, друзів в нашому шоу-бізнесі, котрі регулярно цим займаються. Тобто і Соня Сотник, і Сережа Кузін, Радіо Рокс, ранкове шоу Come Together. І Валера Харчишин, і Олег Собчук, Sky, і Арсен Мірзоян, і Настя Приходько, і, господи, дуже багато людей, тобто цілими солянками їздять, виступають десь. На сам передок мало хто лізе, там, хлопці в основному, це з варіантів гітара на плече, там, як Льоха Мачанов, як Арсен Мірзоян, тобто вже що по самому передньому краю. А так, якщо там друга лінія, то там дуже багато концертів відбувається, успішно, солдат завжди вдячний глядач. Ось, варіати конкретно з концертами їздити ми не їздили. Я коли їду, повірте, мені там вистачає своїх особистих сил влаштувати хлопцям хороший настрій, особливо там, коли залишаєшся на ніч. Ми от недавно їздили з Сашою Фозі з групи «Танок на Майдані Конго». У нас так поїздка виходила, що нам треба було з ночівкою під Маріуполем заскочити. І ми заночували в «Морських котиків». Так, приїхали, година 7 вечора до них. Вони кажуть, давайте, хлопці, зайдемо повечеряємо. Ми зайшли повечеряти. Там хлопці якоїсь каші зробили, м'ясо якось дістали. Такі от. В них сухий закон. Це взагалі ідеально. Я обожнюю такі підрозділи. Ми сіли просто балакати. Ми сіли балакати, балакали. Ми з Сашкою там влаштували їм фестиваль анекдотів в ролях, в образах, все. І тут якийсь прекрасний момент скаже, мужики, вам взагалі завтра на яку годину там зустрічати там, то, що там ще одну передачу? Ми кажемо, в 8 вже треба бути на вокзалі. Вони кажуть, може ляжте поспіть, вже 3:30. Ми дивимося, 3:30, ми сіли в 7. Тобто ми, скільки виходить?
5-9 годин з лишнім ми просто з хлопцями пробалакали, проснялися, взагалі не помітили того. Зате людська любов і вдячність даремно не проходить. І зараз я бачу, як в всеукраїнські тури поїхали там люди, які, вочевидь, заслужили на те, щоб їм отак Боженька вернув сторицею. Тому що, наприклад, Тарас Тополя, антитіла група з напарником Серегою, вони такий вал роботи переробили в 14-15 році. Вони опікували 72-ю бригадою. Вони як волонтери, так, допомагали? Так, як волонтери. І, наприклад, коли стояло питання, який краще бронік купити, я завжди всіх відправляв до Таріка Тополі, тому що Тарас з напарником вони виїжджали постійно на полігон. Не за свої кошти купували броніки, купували пластини, відстрілювали, тестили, викладали це відео в Ютубі, інтернеті. Тобто не просто там взяв дробовик, гахнув, нормально, поїхали. Є ж певна методологія, технологія того відстрілу бронежилета. Вони це все робили. І завдяки ним ми купували, завдяки їхнім дослідженням, ми купували правильні бронежилети, які потім рятували хлопцям багато життів. Тому я зараз дивлюся, у них такий всеукраїнський тур, там, не знаю, міст 20-30, дуже тішиться за те, що от Бог не фраєр і все бачить. А можна сказати, до речі, що от за той час вже, там, поки війна почалася, все-таки ми відриваємося від російського культурного простору і починаємо щось більш своє індивідуальне творити? Ми, і якщо говорити про культуру, то і не були дуже аж сильно в російському культурному просторі. Ну, багато засилля їхнього було сюди. Давайте не плутати шоу-бізнес і культуру. Я не впевнений, що я при всій своїй самозакоханості, а я себе хаваю от і до, повірте мені, можу сказати, що я культурний діяч незалежної України. Ні, культурні діячі нашої держави – це там, покійний Солов'яненко, це Софія Михайлівна Ротаро, культурний діяч, хоч і естрада, але, вибачте, вона несла ту українську пісню до Камчатки. От там Марчук, який при житті визнаний там в сотні геніїв сучасності, житель Тернополя, і так далі. Це там культурні діячі. Ну, антитіла, про які згадував, все-таки це теж вже, ну, якби наша нова культура, може, не настільки там вагома, але там маленька частина. Я не знаю, а от група Black Eyed Peas, вона може називатися культурою сучасної Сполучених Штатів Америки? Ну, просто так. Є, наприклад, Деміан Херц, та він робить акулу в формаліні за 20 мільйонів доларів. От він сучасна там західна культура. Але я не готовий зараз там проводити глибоку полеміку і диспути там, наскільки шоу-бізнес переплітається з культурою і так далі. Ну, робимо щось. А чи відчувається відрив? Я думаю, що вже відірвалися дуже добре, але слава Богу, що по той бік барикад залишається багато порядних людей. В якийсь прекрасний день все одно ситуація повернеться на круги своя. І дивіться, скільки сторіч, скільки років воювали між собою німці і французи. Французи і англійці, англійці і німці. Люди перебили мільйони один одного. Станом на сьогоднішній день живуть в об'єднаній Європі і спільно вирішують якісь правильні завдання, і вся та ворожнеча залишається тільки, коли грає, наприклад, Англія і Німеччина в футбол. А повірте мені, я там жив, я бачив, що робилося в Лондоні, коли на Євро-2000 Англія виграла в німців 1-0. Там тверезих не було. Нікого. І навіть руднички. Але отак от в побуті, десь коли люди перетинаються, чи працюють в одній команді, чи там туристичні групи десь ходять, це немає ніякої агресії. Є абсолютно там цивілізоване сприйняття людей як сусідів. І в якийсь прекрасний момент нам все одно так чи інакше доведеться порозумітися з своїми сусідами. Якщо, звичайно, на той момент не з'явиться 16-метрова стіна, через яку вони не зможуть перебратися. От. І це буде відбуватися завдяки тим місточкам, котрі по сьогоднішній день не спалені або не будуть спалені. Та? Тобто ми ж не можемо казати, що всі росіяни там сволочі, які хочуть загарбати Україну, ну принаймні до тих пір, поки в них є, наприклад, Макарєвич. Та? Ну, принаймні до тих пір, там, поки в них є там Земфіра.
принаймні до тих пір, поки у них там є люди, які, як Лія Хіджакова, не боїться висловлювати свою думку в голос, перечити режиму і тому подібне. Прикро, звичайно, що через одного карлика під кремлівськими зорями зараз доводиться всім світом просто тикати весь народ, так от личком в какашечки, тими санкціями, тим зневажливим ставленням людей до громадян Російської Федерації, до російського паспорту. Але ну, німці свого часу дуже тяжко пройшли той етап відмови від нацистського режиму, росіян чекає те саме. В якийсь прекрасний момент, я в тому навіть не сумніваюся, тому що ще ніколи орки цивілізацію не били. Це стосується навіть настільки високоморальних арійців, як німці в 30-х-40-х. Ви б не хотіли якусь таку мати передачу більш серйозну? Можливо, там соціально, якийсь там напрямок соціальний? Сонечко, мене минулого року номінували в цій країні на Телетріумф в номінації «Кращий ведучий ток-шоу». Мене! Що мені ще хотіти? Я! Кращий ведучий ток-шоу! Слава Богу! Народне визнання. Таке народне визнання. Ну як я? Я все життя працюю в розважальному сегменті, розумієш, я не маю смішити людей, тішити. Мене прокатують по файній Україні, по підйому, по всьому. І тут мене висувають. Добре, що виграв Суханов. Якби я виграв, ніколи в житті не мавши Телетріумфа саме за розважальні там гумористичні проекти, а за ток-шоу, і я би угарав просто з того всього. А то було би потішно. Будемо завершувати. Дякую, що до нас прийшли. Час. Час. Рідний час. Час. Їхати скоро концерт. Я вам дякую. Успіхів за запрошення. Вам. Навзаєм. Бережіть себе, тримайте ноги в теплі. Давайте лондонцям привіт, британцям. Та, я думаю, що до того ми ще до того маємо два концерти в Києві. І ми ще до того маємо трошечки по Україні. Взагалі, в наших думках, є панування в світі. І я вже казав в Ковелі, що ми незабаром дамо концерт в Лондоні в Royal Albert Hall, потім в Нью-Йорку в Карнегі Холл, потім знов Ковель, і аж тоді кремлівський дворець з'їздів імені Степана Бандери. Хай щастить!